Пане Віталію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що на вас був скоєний напад. Розкажіть нам, будь ласка, подробиці. Сьогодні відбулася така ситуація, яка, я вважаю, має бути розслідувана, і винні особи мають бути покарані. Я, займаючись тривалий час антикорупційною політикою, жорстко висвітлюючи злочини, в тому числі вищого керівництва країни, потрапив під напад. Напад, метою було напади залякати мене, поламати мене, направити мене там у лікарню, нанести мені тілесні ушкодження. І трапилося це самого ранку. В Гостомелі я йшов зі своєї квартири, спустився на ліфту, підходив до свого автомобіля і почав відкривати двері там для того, щоб покласти речі. До мене підбіг хлопець молодий, там, я знаю, 20 чимось років, дуже схожий на чеченця, з бородою чорною, в чорному спортивному костюмі, і нічого не кажучи, направив на мене балончик, як пізніше виявилося, газовий сльозогінний, це ТРН-4. І намагався, щоб я отримав опіки очей і почати до мене наближуватися, щоб фізичний контакт, битись. Але я вивернувся, ліву, тільки потрапило цей струм на ліву щоку, ліве око і руку. І я почав одразу бігти і кричати про допомогу, і звати охорону цього житлового комплексу. Так от, він за мною погнався, і до нього приєднався ще один нападник, який пізніше виявився, це брати чеченської національності, які беруть участь в боях, ММА, така бойова організація, а там, де ці бої, це Володимир Тесля, організатор цього всього. Так ось, охорона завела з ними бійку. Вони ще встигнули вкинути на мене там певні речовини, які смерділи, дьоготь називають. Вони намагалися втекти, але виникла бійка. І в результаті бійки одного було зірвано сумку, і вони втекли, але в сумці залишився мобільний телефон, кредитні картки, посвідчення водія з Чеченської Російської Федерації, і також посвідка на проживання в Україні. Я одразу ці всі моменти виклав в Фейсбук, і мені одразу почали люди вказувати, хто це ці особи, що це два брати, де вони, з ким вони пов'язані. І однозначно Володимир Тесля пов'язаний з головним міським прокурором Анатолієм Матіосом. Ви можете побачити в моїх останніх постах, як я жорстко взявся критикувати цю особу. Особа, яка називає мене вибачте, яка зараз перейшла до того, щоб, на мою думку, замовити цей ганебний замах, щоб провчити мене, можна так сказати. Але їм це не вдалося. І тепер зараз поліція вже одного з нападників начебто спіймала. Я зараз знаходжусь біля будівлі Ірпінської поліції. Скажіть, будь ласка, от ви спілкувалися вже з поліцією, ваші враження, як вони діють і на що ви очікуєте, якого результату? Що стосується обставин, які зараз відбуваються в поліції. У мене зараз, я йду на допит, у мене відбирають покази, визнають потерпілим. Також свідків, дуже багато свідків, які там і билися, хлопці, молодці вони, свіжо з охорони. Але злочин кваліфікований за статтею 296 Кримінального кодексу хуліганство. Отут і є зловживання, які вже я бачу в поліції. Можливо, хтось їм подзвонив, можливо, хтось їм там впливає, тому що біля Матіуса є перший заступник глави Нацполіції Аброськін, який також входить в цю злочинне угрупування, яке я критикую. Пане Віталію, ми вас бачимо, ви нас чуєте? Мені вже на допит. Я буквально речення не досказав. Так, ми побачили і поспілкувалися з Віталієм Купрієм, народним депутатом України 8-го скликання, на якого був скоєний напад сьогодні. І от ми бачимо, що зараз він буде спілкуватися з поліцією і будемо чекати на новини. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал і пишіть коментарі.